Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. Сьогодні ми поговоримо не про смартфон, а про планшет. А саме від українського бренду Impression Electronics. Модель iPad P101. Це, можна сказати, преміальний клас даного планшету від даного бренду. І я надіюсь, він буде хорошим. Тому давайте оглянемо його параметри, характеристики, дизайн та подивимось, на що він спроможний. Планшет поставляється в коробці чорного кольору. У комплекті ви також знайдете блок жилення 5 вольт, USB кабель, який, до речі, тканинному оплетенні. Також присутній OTG-перехідник, гарантійний талон та інструкція української мови. Дизайн планшету виконаний в скромному стилі. По краях планшет є заокругленим, корпус планшета виконаний з пластику, але в якійсь мірі пробує імітувати метал. Виглядає доволі непогано. На передній частині у нас розташований екран та фронтальна камера. На верхній грані розташований порт microUSB та міні-джек 3.5 для навушників. На лівій грані качелька регулювання гучності та кнопка включення. Права та нижня грань у нас порожні. На задній панелі притаїлась основна камера. Поруч спалах, трішки нижче логотип виробника, а в самому низу динамік. Верхня кришечка у планшеті є знімною. Під нею притаїлися роз'єм для карти пам'яті та два слоти під дві сім-карти. Планшет не є маленьким, але важить всього лише 500 грам. Impression iPad P101 отримав екран діагоналю 10,1 дюйма. З IPS-матрицею та роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів. Для такої діагоналі хотілося б бачити Full HD, але виробник зробив так. Кольори стандартні для такої цінової категорії, нічого надзвичайного. В налаштуваннях присутня функція Mirror Vision, яка дасть вам змогу налаштовувати дисплей на свій смак. Кути огляду хороші. За роботу даного планшета відповідає бюджетний процесор MTK MT8321, в якому присутні 4 ядра по 1,3 ГГц. На підмогу приходить 2 ГБ оперативної пам'яті та 16 ГБ вбудованої. Працює пристрій нормально, але якщо не очищати диспетчер завдань, планшет згодом може не справлятися з навантаженням та інколи пригальмовувати. Звичайно, планшет не потягне топові ігри на високих налаштуваннях, так як виробник не робив акцент на ігровій продуктивності. Якщо вам недостатньо буде 16 ГБ вбудованої пам'яті, ви в будь-який момент можете розширити її до 128 ГБ, так як тут присутній окремий слот під карту пам'яті. iPad P101 працює на базі чистого Android 6.0. Інтерфейс зручний в використанні. Є підтримка 3G, присутній Bluetooth, GPS і, звичайно, Wi-Fi. Планшет отримав дві камери. Основний модуль на 8 мегапікселів, який робить стандартні фото для своєї цінової категорії. Фронтальна камера на 5 мегапікселів. Згодиться хіба що для відеодзвінків. А в наш час мало планшетів, які можуть похвалитися хорошою камерою. Але вони коштують набагато більше, ніж наш сьогоднішній герой. Як заявляє виробник, iPad P101 має акумулятор ємністю 8500 мА. Але провівши свій тест, я вияснив, що насправді там лише 6500 мА. Я думаю, що автономності у цього планшета буде на середньому рівні. Хоч і в планшеті присутній лише HD роздільна здатність, навантаження на акумулятор є меншим, також і процесор не є сильно потужним, тому можна сказати, що планшет проживе день-півтора при середньому навантаженні. До прикладу, я грав Asphalt 8 і за 30 хвилин планшет втратив 10%, а при перегляді відео за 30 хвилин втратив 5%. Всі тести проводились на максимальній яскравості. Також девайс за 30 хвилин заряджається до 14%, а за 1 годину до 35%. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов огляд даного планшету від українського бренду Impression Electronics. Доволі непоганий такий бюджетний планшет, якщо брати його загальну ціну. Також, якщо у вас є якісь думки про даний планшет, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Також не забувайте ставити лайк обов'язково під цим відео, підписуватись на канал Огляд.ua, тут дуже багато всього цікавого. А на сьогодні, друзі, це все.